Закарпатське фермерське господарство «Фуджісад-2011» вже шостий рік на садівничому ринку України. За цей час підприємство в декілька разів збільшило свою площу, яка сьогодні досягає декількох сотень гектарів, а також вирощування та продаж різних сортів яблук. Як розповідає директор фермерського господарства, розпочинали власними силами, а з часом приєднались до державної програми підтримки садівництва та ягідництва України. Вона передбачала фінансове відшкодування на закладання та нагляд за молодими саджанцями. Ми викладували сади, то працювала державна програма по відшкодуванні на закладку молодих садів, ягідників. Діяла програма це за рахунок 1,5% збору по державі за тютюн і алкоголь. Це десь у межах нашої країни виходили десь до 1,5 мільярда гривень. Це були досить серйозні кошти, які мали цільове призначення – виключено на закладку садів і садів виноградників і хмелярства. Вже декілька останніх років програма існувала тільки на папері. Садоводи вкладали власні кошти в розвиток свого господарства, однак взамін від держави нічого так і не отримували. І тільки днями обіцяні кошти, які чекали ще у 2013 році, були такі відшкодовані з центрального бюджету, однак не в повному обсязі. Подавали ми, звісно, і на відшкодування. В 13-му році, наприклад, наше господарство, фермерське господарство «Фуджісад-2011» подало десь біля 600 тисяч на закладку нового саду. І ці кошти наші застряли у Києві на довгий період. І аж у цьому році, 2017 році, нам частково зараз, от сьогодні, іменно на День Святого Миколая, повертають нам частину тих коштів, які висіли у бюджеті. Поштовхом у вирішенні наболілих питань аграрного сектору став візит на Закарпаття декілька місяців тому членів Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин, які провели робочу зустріч з делегацією від Комітету з питань агрополітики та навколишнього середовища Національної Ради Словацької Республіки. Розпочали з оглядових екскурсій агропідприємств Закарпаття. Першим відвідали одне з найбільших в регіоні фермерських господарств «Коник». Загальна його площа 950 гектарів. Основну ставку фермери зробили на вирощування зернових, картоплі та яблук. Хоч підприємство прибуткове, вистачає і проблем, розповіли тоді власники. Складніше знайти кваліфіковану робочу силу в Закарпатті. Наступна головна проблема наша – це клімат. Тобто він стає дедалі суворий і град, вітри, дуже багато дощів. Загалом під час робочої зустрічі українсько-словацька делегація відвідала декілька фермерських господарств, які займаються вирощуванням яблук, винограду та нової за своїми масштабами для області культури – горіху. І хоч промислові насадження тільки започатковують, перспектива вирощування цієї культури вже очевидна. На Закарпатті зараз підприємцями закладено біля 400-500 гектарів фундука цьогорічні насадження. Урожай треба чекати десь через 5-6 років. Великі вкладення, проблеми з землею. Але Україні потрібно, бо це імпортозаміщення фундук. І Україні потрібно мати свій горіх для того, щоб забезпечувати там свої фабрики. Словакія багата, скажімо, на будівництво та розбудову тепличних господарств. Це також дуже пріоритетний напрямок розвитку для наших аграріїв. І ми хотіли би також отримати певні досвіди тих країн, які вже пройшли ці етапи розвитку. Українські фермери – це одні з основних експортерів до країн Європейського Союзу. І ми хочемо і мати розуміння, що саме потребує зараз європейський ринок, і які стандарти, які досвід роботи вони отримували раніше, коли вони також були на етапі входження, скажімо, до зони вільної торгівлі із Європою. Про необхідність підтримки садівництва та виноградарства в країні під час візиту на Закарпаття говорив і представник асоціації «Укрсадвинпром». Тільки через п'ятий рік йому, можливо, буде вже прибуток, якщо не вимерзне і таке інше. Ви в ці роки повинні допомагати, повинні стимулювати. А коли вони відчули, що у нас такі дорогі кредити, що таке сад? Що таке інфраструктура саду? Це цемент, це бетон, це дріт, це використання електроенергії, паливомастильні потреби, це оплата праці, це сплата податків. І саме основне це соціальне питання, бо тому що люди мігрують. Сьогодні сільське господарство потребує детального вивчення, каже народний депутат України Василь Петьовка. Хотілося б оновлювати і далі бюджетне фінансування щодо компенсації
першу чергу садівництва. Над цією програмою треба думати, щоб її з прийняттям нового бюджету поновили, щоб ця програма працювала. Після окупації Росією Автономної Республіки Крим Закарпаття стало чи не центром садівництва і виноградарства в Україні. Однак відповідної фінансової підтримки з Києва область за весь цей час не отримувала. Фермери власними силами намагались утримати свої господарства, догляд за якими потрібний цілий рік, незалежно від пори року. Для того, аби отримати готовий продукт, до прикладу, ось таке яблуко садівнику потрібно не один рік. Ну і, звичайно, кожен рік повинен бути фінансово забезпеченим. Питання реформування аграрної галузі на часі, переконані депутати, адже Україна – одна із тих держав, від якої буде багато залежати в ЄС на ринку саме сільського господарства. Ми чекаємо, скажімо, зміни державної політики, зміни політики уряду щодо безпосередньо сільського господарства і села взагалі. Завдяки небайдужим закарпатським народним депутатам, зокрема члену парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Василю Петьовці, садівництво в області отримало нове дихання, каже очільник фермерського господарства «Фуджіса» 2011. Фінансове відшкодування по вище згаданій програмі – цьому яскравий доказ. Кошти виділили, ми щось будемо думати, як розвиватися далі. Якщо програма буде працювати, то можемо надіятися, що садівництво в Закарпатті буде розвиватися більш широким, швидкими темпами. Фермери та садоводи кажуть, вірять у краще майбутнє для своєї галузі і що держава зверне на них увагу.